7 липня у Дніпрі активісти пікетували райвідділ поліції. Вони вимагали чесного та об'єктивного розслідування випадку загибелі їхнього колеги. Я нагадаю, в кінці червня у нашому місті відбулася стрілянина, в результаті якої поранили двох учасників рейду проти підпільного казино. По дорозі до лікарні один з них помер. За словами активістів, вони вирішили закрити гральний зал, але їх там зустріли пострілами. Біля бабушкінського райвідділу поліції зібралися близько сотні активістів. На плакатах – звинувачення на адресу колишніх міліціонерів, а нині поліцейських – у кришуванні гральних автоматів. Більше тижня тому активісти під час рейду такими залами зазнали втрат від незаконного бізнесу. Кілька людей отримали поранення, один загинув. Пікетувальники вимагають справедливого розслідування цього інциденту. Требування, щоб Бабушкинський райвідділ розслідував, як положено, справу об убийстві і розстрілі громадських активістів, які встановили, що працює зал незаконних ігрових автоматів, приїхали на місце, щоб удостовіритися, зняти на камеру, визвати поліцію. Після цього випадку почали ширитися чутки, начебто активісти вимагали грошей від підпільних бізнесменів. Хто відмовлявся платити, до нього приходили з рейдом активісти. Самі пікетувальники вважають це наклепом. Наші хлопці – це патріоти, це бувші учасники АТО, це представники виходців з Майдану. Ніхто ніяких грошей не вимагав. Ісключительна ціль – це закриття залів ігрових автоматів в місті Дніпропетровськ. Поліцейські кажуть, вони з розумінням ставляться до пікету. Подія резонансна, тож претензій до активістів немає. Ті поводяться мирно і роботі відділу не заважають. По суті ж говорять, що вже завели кримінальну справу, триває слідство. Одному із активістів, який місяць з іншими громадянами проводили мероприятия по виявленню незаконних залів і ігорних залів, були причинені тілесні повреждення, в результаті яких один потерпівший погиб, другий знаходиться на сьогоднішній день в лікарні. Активісти вирішили закінчити пікет на мажорній ноті, закрити ще дві зали ігрових автоматів. Розділилися на дві групи та у супроводі поліції рушили за відомими їм адреси. Однак довелося чимало почекати. Вже біля 6 годин поспіль суд не може дати їм дозволу, аби потрапити до зали. Сергій Філіпов, Макс Бодриченко, Тарас Іванов. Новини 9 каналу. І на момент виходу матеріалу в ефір дозвіл від суду так і не отримали, тож здійснити задумане активістам поки що не вдалося.